подарувати шанс на майбутнє. Хмельницькі медики з обласної дитячої лікарні вперше здійснили надскладну операцію. Хірургічне втручання тривало 4,5 години. Її провели 15-річному хлопцеві з Кам'янець-Подільського. В нашому відділенні була проведена вперше операція по корекції вродженої вади, яка називається гіпосподія. Хлопчик багато раз був оперований з приводу стовбурової гіпосподії, але результат був незадовільний. У пацієнта була вроджена вада сечостатевої системи. Діагноз – гіпосподія, тобто отвір сечовідного каналу дещо зміщений. У новонароджених хлопчиків це поширена патологія у співвідношенні 1 до 150. Мама підлітка розповідає, з операцією зволікали, бо в Україні налічується декілька профільних спеціалістів, котрі роблять подібні операції. До того ж, на той час бракувало коштів. Йому потрібна була ця операція. І, по-перше, коли він був ще маленький, я в інтернеті шукала, і дуже мало хто міг зробити таку операцію. І на той час це було якось трошки дорого. Але ж розумієте, що я сама, і мені важко було це. За словами лікаря, під час першого етапу операції у пацієнта використовували слизову тканину з рота і пересадили на ділянку шкіри. На черзі не менш складний другий етап. Дякувати Богу, все вийшло, все прижило. Наш пацієнт задоволений результатом і на сьогоднішній день чекає наступного етапу – це зробити уретру, для того, щоб він був як повноцінна молода людина і не комплексував, і не мав проблеми під час свого наступного, маю надію, щасливого життя. Ірина вважає, що на такі операції з лікування таких вад здоров'я не погоджується і через те, що соромляться говорити про це вголос. Це моя дитина, і це його життя, це його майбутнє. Він мусить створити сім'ю, і я хочу, щоб у нього все було добре. Тому цього не треба боятися. Дуже багато людей це вони замовчують, стісняються, скажімо так, да, чого того, що ну, ніби та. Це не є страшно, це наоборот, це потрібно говорити. Як зазначає Юрій Богач, проводять урогенітальні втручання різні за складністю у Києві та Львові. Лікування такого виду патологій, приміром, у столичній клініці вартує в середньому 100 тисяч гривень. У Хмельницькому її здійснили безкоштовно. Вони в багатьох клініках виконувалися, але якісно і повноцінно вони виконуються достатньо мало клінік, які зараз працюють. Це Київ, це Львів, ну і маю надію, нам не буде соромно за Хмельницький.